Ще про думки Зеленського The Guardian, все, що є замороженим конфліктом, є війною, повільною війною, або повільною окупацією, або замороженим конфліктом між сторонами. І настане мить, коли все це з тієї чи іншої причини розморозиться. Привіт, окупант знайде завжди. Фрагмент інтерв'ю президента Зеленського для The Guardian про небезпеки цього так званого поганого миру для України, нашу боротьбу, історичні паралелі між різними війнами, однакову трагедію, яку несе кожна з них. Давайте почуємо. По-перше, це поганий мир, ви праві, і питання не тільки тут, в територіях, я скажу вам. Тому що тут немає ніяких гарантій, тому що Путіну не можна вірити. І так воно не вийде, що ви починаєте знаходити компроміс в територіях, і все це закінчиться. Так вже було, був Крим і Донбас, і нічого не закінчилось. І це був не місяць, ні два, це було, ну, бачите, це було 8 років майже. І не закінчилось. Так, воно було у сплячому режимі після окупації, довгий термін, але тим не менш люди вмирали, на контактні люди гинули люди. Ходили снайпери російські, вбивали, просто полювали на наших людей. Так, не було повномасштабного вторгнення. Ну, це був початок, він перевіряв, як сапер. Ну що буде? Яка буде реакція Заходу? Реакції не було. На мою думку, те, що було, це було слабо. І це не про що. Це не реакція. І тому він наважився ще раз піти. І тому, відчуваючи все це, піднімалось питання, давайте його поставимо на місце. Давайте одразу введемо і санкції, передамо Україні зброю і візьмемо Україну в НАТО. Ну, чого боятися? Тоді чого боятися? Якщо ви впевнені, що Росія далі не піде після окупації Криму, чого ви не брали Україну в НАТО? Всі роки, давши тим самим гарантії, що на всю частину України, яку Україна тоді контролювала після окупації Криму, що на всю цю частину Путін не прийде. Чому так не робив? І риторичне питання. І тому так само і тут. Це не гарантія. Все, що є замороженим конфліктом, є війною, повільною війною, або повільною окупацією, або замороженим конфліктом між сторонами. І прийде момент, коли все це розморозиться по причині тієї чи інші. Привіт, окупант знайде завжди. Для нього потрібна пауза, щоб посилити свої м'язи на полі бою. І це зрозуміло, де у нього дефіцит. Ми це знаємо, ми воюємо. У нас такий самий дефіцит. Ми про це говоримо відкрито, тому що нам потрібна підтримка партнерів. Вони про це не говорять. У них більше техніки, ніж у нас, але у них дефіцит. Брак. У них брак досвідчених військових, у них брак артилерійського снаряду, у них брак ракет з тими тисячами, що вони по нас випускають. Там просто повинні бути мікроелементи, які залежать від поставок західних країн, до речі. Тому ця пауза їм піде на користь, точно не нам. Що ж, такими думками президент Володимир Зеленський поділився із журналістами The Guardian. Насправді там аж на щонайменше 23 хвилини вже два фрагменти інтерв'ю вийшло. Кому цікаво, можете зазирнути в особистий канал, телеграм-канал президента або на ютуб-каналі Офісу президента, послухати більше. Але ми ще до певних фрагментів будемо повертатися протягом наступних півтори години. Та залишилося повертатися до його роздумів, ну і обговорювати їх із нашими гостями.